Ємени із Молдовою, безумовно, це важливе питання. Але найважливіше питання, як українська влада може віддавати команду викрадати громадян України. Не було жодного сенсу у викраденні Чауса, йому б і так не надали притулку, його б екстрадували. Але вони його викрали, і це зробила Україна за командою української влади. Молдовські правоохоронці встановили 15 громадян України, які були причетні до вчинення цього важкого злочину. Нагадаю, Чауса викрали 3 квітня. Сьогодні 13 травня. Більше місяця його викрали, і невідомо, де він, чи живий, чи мертвий. Відповідальність за це повністю на українській владі. Тому що половина із тих, хто брав участь у цьому злочині, це діючі працівники військової розвідки. Вони знали, що вони вчиняють важкий злочин. Чи можете ви, чи хто-небудь з наших глядачів, допустити, що діючі військові розвідники самостійно, з власної ініціативи, поїхали в сусідню державу для того, щоб вчинити важкий злочин? Ні. Вони це робили по команді влади. Тому що команди військової розвідки віддають з найвищих кабінетів влади. Або з президентського, або із інших важливих кабінетів. Тому злочин, який сьогодні розслідує СБУ, я сподіваюся, що вони будуть розслідувані. Він має кваліфікуватися як вбивство, тому що людини немає. І всі, хто був причетний до цього злочину, встановлені молдовськими правоохоронцями. Завдання української влади, якщо вона не причетна до цього злочину, допомогти в його розкритті, допитати, тим більше, що Молдова по лінії Інтерполу звернулась про надання допомоги. Українська влада ігнорує цей запит Молдови. Вони не допитують, не арештовують, не затримують, не звільняють тих, хто вчинив цей злочин.